Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Обергофа, де у нас вкотре вже змінилася сьогодні погода. Але, тим не менше, вона не завадить, сподіваємося, проведення двох гонок надзвичайно цікавої видовищної дисципліни під назвою «Мас-старт». Хоча ще за годину до початку нашої трансляції були сумніви у тому, що відбудеться, принаймні, чоловічий «Мас-старт», який сьогодні, згідно з хронологією, розпочнеться першим. Ну, ось образи Обергофа, і зверніть увагу, що туман сів на біатлонний стадіон, але видимість поки що не критична. І на даний момент ніякої офіційної інформації щодо відмінної гонки немає. І швидше за все розпочнуть ці перегони, відповідно, спортсмени, які увійшли до переліку найкращих. Нагадаю, за двома квотами відбиралися біатлоністи, які сьогодні братимуть участь у мас-старті. 25 найкращих безпосередньо у загальному заліку, плюс 5 найкращих на цьому етапі. І одразу скажу, що та приємна інформація, яку ми ще вчора обговорювали щодо ймовірної участі Дмитра Підручного, таки мала підґрунтя, і сьогодні Дмитро Підручний вийде на старт цих перегонів. Хоча зрозуміло, що особливо багато вимагати від Дмитра Підручного не потрібно. Втрачений, на жаль, змагальний тонус, втрачені кілограми були Дмитром Підручним. Як зізнавався сам українець, порядка 3 кілограмів втратив за ці 2 тижні, коли було гостре кишкове отруєння у Дмитра Підручного. Ну і зрозуміло, що зараз насамперед потрібно повертати себе до ладу, повертати себе до оптимальної фізичної форми. Ну і спробувати знову ж таки відчути змагальний темп. І сьогодні, як на мене, насамперед випробувальний старт для можливостей, для теперішніх можливостей Дмитра Підручного. Спілкувався я з ним перед гонкою, і сам Підручний сказав, що не знає сам, що від себе можна очікувати сьогоднішній гонці, просто не знає той стан, у якому він насправді зараз перебуває. Плюс, нагадаю, Володимир Семаков у нас пробився. Щодо того, як пробувався Володимир Семаков, який після вчорашньої гонки, де він зумів досягти високого результату, нагадаю, посів 13 місце, становився і персонал бест. А Володимир Семаков був першим резервним біатлоністом у другому списку, тобто найкращих безпосередньо на етапі. Але там відбулися перетрубації. Йоганнес Бьо, який має 4-те місце у загальному заліку, і Сімон Едер, який має 25-те, який виступав тут в Обергофі у спринтерській гонці, але занедужав. Вони пропускають сьогоднішні перегони. Відповідно, 2 спортсмени перейшли до першої квоти. Це якраз були Лукас Хофер і Володимир Іліїв, які сперечалися за місце через другу квоту. Змістилося 2 позиції, і їх зайняли якраз Володимир Семаков та Даніель Мазотіч. До речі, наступним був Артем Прима, і якщо б ще одна зміна відбулася, то ми б сьогодні навіть не 3, а 4 українців могли б побачити. А, до речі, лише 3 рази українські біатлоністи були представлені у такому серйозному кількісному складі, а маю на увазі 3 спортсменів. І 2 рази це було на чемпіонаті світу, але відзначу, що на чемпіонат світу трошки за іншими квотами відбираються спортсмени. А на Кубку світу це було у 2009 році, і, до речі, саме тут, у німецькому Обергофі. Ось така цікава статистика, яку підготували, до речі, адміністратор сайту biathlon.com.ua, який, як на мене, є не просто найкращим в Україні біатлонним ресурсом, але, напевне, найкращим і загалом у Східній Європі, і одним з найкращих у світі. Ну що ж, все готово до сьогоднішньої гонки. Кілька слів давайте скажемо про тих, хто сьогодні привертатиме головну увагу. Звичайно, це Мартен Фуркат, який вчора з королівським запасом дозволив собі фінішувати навіть спиною до фінішної смуги. Мартен Фуркат, який вигравав порядка 1,5 хвилини після останнього вогневого рубежу і спокійно, навіть не працюючи руками, закінчував останній кілометр траси і продемонстрував, що та невдача, яка була у спринті, лише випадок. І сьогодні Мартен Фуркат, знову ж таки, я думаю, буде одним із головних претендентів. Фахівці, експерти і букмекери також визначали Мартена Фуркада як одноосібного і такого лідера з великим відривом від усіх супротивників. Нагадаю, що зараз Мартен Фуркат, ще навіть не діставшись екватору турнірної дистанції, тобто кількості гонок, які будуть у боротьбі за
великий кришталевий глобус враховано. Зараз виграє у свого найближчого супротивника у загальному заліку 210 очок. 210. Антон Шипулін є якраз найближчим переслідувачем. У нього лише 352 очки. Тобто, самі розумієте, ну не вдвічі менше, аніж Мартен Фуркат, але дуже солідна відстань. І навіть не пригадаю, коли в останній, вже на четвертому етапі, така колосальна відстань була між біатлоністами. Антон Шипулін, нагадаю, другий, Симон Шам третій, Йоганнес Бьо, який йде четвертим, пропускає цей етап через хворобу, так як і його брат Тарій Бьо. Тому сьогодні якраз ця трійка розташувалася на стартовій лінії. Стартували спортсмени. Антон Шипулін вирвався вперед. Нагадаю, за якими номерами нам особливо потрібно стежити сьогодні. Це 21 номер у Сергія Семенова, у якого був хороший спринт. У нього була 14-та позиція за підсумками спринтерської гонки, але трошки не склалося із гонкою переслідування. 22 номер у Дмитра Підручного і 29 номер у Володимира Сімакова, у якого перший досвід виступу на етапах Кубка світу у мас-старті. Ну, нібито без завалів обійшлося у нас на перших метрах цієї дистанції. Згідно стартовими номерами, здебільшого тримаються спортсмени, поки що ніхто не намагається форсувати події і вибігати вперед. У таких контактних дисциплінах, як мас-старт або ж перший етап естафети, рідко коли спортсмени розривають пелотон на першому колі. Зазвичай щільною групою йдуть, намагаючись обирати безпечні траєкторії свого руху, щоб не опинитися у завалі. Ну і вже далі перший вогновий рубіж розставляє все по своїх місцях і відповідно визначає, хто на яких позиціях проводитиме далі гонку. Серед лідерів зараз два росіяни, це Максим Цитков, п'ятий номер, і Антон Шипулін. Але Мартан Фуркат зараз вирішив вирватися задля того, щоб до мінімуму звести ризик опинитися десь у завалі. Ну, коли ти йдеш попереду, то все залежить лише від тебе. Якщо сам не опинишся, то ніхто тебе не завалить. Тут у Обервофі, нагадаю, дуже небезпечні спуски. При виході з стадіону, при виході з кожного вогнового рубежу великий підйом, затяжний такий невисокий градієнт цього підйому, але тим не менш виснажливий. І ось зараз його якраз долають. Це не Конті-Олахненська стіна, але тим не менш серйозний такий шмат роботи, який потрібно виконати і на якому потрібно відпрацювати на повну. А, до речі, відносно Конті-Олахті вже прийнято рішення Міжнародним союзом біатлоністів, що восьмий етап Кубка світу, який був запланований у російській Тюмені і був перенесений згідно із всім відомими обставинами, буде проведено якраз у фінському Конті-Олахті. Таке рішення надійшло напередодні ввечері. І різну реакцію, до речі, викликало серед самих біатлоністів, тому що Конті-Олахті вирізняється невелика кількість вболівальників, достатньо зимно зазвичай у цьому фінському містечку. Ну і далеко не всі були задоволені з таким рішенням Міжнародного союзу біатлоністів. Українська прапорища дуже приємна тут у Обервофі. Чимала плеяда українських вболівальників вирушила до Німеччини. Нагадаю, що два етапи відбудуться у Німеччині. Ну, один вже закінчується у Обервофі. Наступного тижня відбудеться неподалік тут у Рупольдінгу. Ось спуски. Спуски Обервофа, які обережно проходять спортсмени. Бачили ми, як і український тандем, там Сергій Семенов і Дмитро Підручний обережно його долали, вдалося втриматися на ногах. Хоча падінь вистачало у Обервофі. І це один із найпідступніших етапів з точки зору падінь. Спортсмени з хорошою гірськолижною підготовкою мають перевагу над своїми супротивниками. Габріела Колокалова говорила, що великий внесок в її перемогу, її високі місця тут у Обервофі зробила якраз її класна гірськолижна школа. Те, що вона вміє проходити ці спуски і не просто не втрачати секунди, не просто не втрачаючи швидкість, а надолужуючи. Володимир Сімаков. На ваших екранах Володимир Сімаков зараз рухається останнім. Володимир Сімаков кілька етапів провів Кубка IBU, повернувся до основної команди і дуже приємно здивував. І під час спринтерської гонки, де був близьким до свого персонал бест, там посів 28 місце. Ну і у гонці переслідування, нагадаю, вже був
13. А сьогодні, до речі, у італійському Мартелі відбулася гонка переслідування у жінок. Там увесь подіум був у росіянок: Дар'я Віралайнен, Ірина Старих і Вікторія Сливко. А наша Яна Бондар була серед претендентів, до речі, на п'єдестал пошани. На екваторі гонки вона йшла серед лідерів. 2-0 в неї було на Лесі, але потім на останніх двох вогневих рубежах у неї, на жаль, було сумарно 4 промахи, і відкотилася Яна Бондар на 6-ту позицію. У Юлії Бригінець 23-й результат, і у Надії Білкіної 33-й, але велика кількість промахів була у Надії Білкіної, і тому цілком логічним є такий підсумковий результат. Одразу 9 промахів на 4 вогневих рубежах настріляла Надія Білкіна. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ідуть спортсмени щільною групою. У нас ніяких відривів, ніяких завалів і падінь, відповідно, не було. Зараз наші спортсмени усі троє наприкінці якраз пелотону. На дальньому плані Дмитро Підручний, на ближньому Володимир Семаков. Невеличкий затор, такий біатлонний корок утворився на одному із підйомів. А першим йде Антон Шипулін, на другій позиції Мартен Фуркат. І росіянин Максим Цепков також тут неподалік. Ось такі лідери сьогоднішньої гонки. Російської команди, нагадаю, сьогодні представлені кілька спортсменів. Це Антон Шипулін, Максим Цепков і Матвій Єлісєєв. Єлісєєв зараз також у чільній групі. На дальньому плані 18 номер якраз у Матвія Єлісєєва. А король біатлону Ули Айнар Бердалн також серед лідерів йде. У Бердална 8 номер. А Сергій Семенов зараз йде 23-м. Далі Дмитро Підручний 28-й і Володимир Семаков відповідно на 29-й позиції. Але всі спортсмени тримаються в інтервалі 10 секунд. Ось і вже образи біатлону стадіону почали майоріти. Нагадаю, що невеличка димка туману опустилася сьогодні на біатлонний стадіон зранку, але, на щастя, погода змилостивилася над вболівальниками і не критична щільність туману, і, в принципі, достатня видимість для проведення вогневої підготовки, для проведення стрільби на вогневому рубежі, і отримали можливість біатлоністи стартувати, а організатори, відповідно, провести ці гонки. Хоча у Обергофі дуже мінлива погода, тут забігати наперед не потрібно. І в історії біатлону було чимало випадків, коли протягом самих перегонів зупинялася гонка через критичну видимість і неможливість з питань безпеки подальшого проведення гонки. Ну що ж, згідно з стартовими грами, нагадаю, зараз лягатимуть на килимки спортсмени, працюватимуть на відповідних установках. Нагадаю, Дмитро Підручний 22, Сергій Семенов 21 і Володимир Семаков 29. Семаков точно, Підручного і Семенова по одному промаху. Ось такі результати першої стрільби. Володимир Семаков у нас демонструє ту стабільність, яка була притаманна йому і у попередній гонці, у гонці переслідування, завдяки чому вдалося піднятися високо на 13-те місце і досягти суттєвого прогресу. Зараз Володимир Семаков виходить на трасу, виходить не дев'ятим. Тут достатньо спортсменів вже вийшли. Навіть не встигала техніка фіксувати усі результати. Володимир Семаков 13-й. Дмитро Підручний і Сергій Семенов мінімальні проблеми мали. Вони швидше відстрілялися, ніж Володимир Семаков. Володимир за 26 хвилин, Семенов і Підручний за 26 секунд, а Семенов і Підручний за 24 секунди відпрацювали на першому вогневому рубежі. Мартана Фуркада нам демонструють. Мартан Фуркад на нуль відпрацював, щоправда 28 секунд використав. А ось Ерік Лесер відбарабанив за 23 секунди. І дивлюся, що це один з найкращих показників. Такий самий результат в досвідченого бельгійця із німецьким корінням Міхеля Рьоша, але в нього був один промах у пасиві. Зараз Мартан Фуркад та Ерік Лесер є лідерами. І трохи далі у нас Ули Айнар Бердалин, який зараз вже на третій позиції, хоча після вогневого рубежу був п'ятим, але зумів випередити Матвія Єлісєєва і Максима Цвяткова.
закінчило вже штрафне коло у нас обидва українці. 19-те місце у Семенова і 23-та позиція у Дмитра Підручного. Хто став найбільшою невдахою першого вогневого рубежу? Це Кентен Фійон Майє, у якого одразу 4 промахи. У Міхела Шлезінгера, який був достатньо швидким під час спринтерської гонки, завдяки чому зумів здобути срібну нагороду, 3 промахи. У Владимира Ілієва, Даніеля Мазотича, Антона Шипуліна по 2 промахи. Ну і саме ці біатлоністи зараз і йдуть на дні поточного протоколу учасників цієї гонки. Долає спуск після стартового підйому на колі. Спортсмени і ризиковано, до речі, долають. Напередодні Габріела Коукала, намагаючись вигравати секунди, бачили, як по такому далекому радіусу проходила на подібні спуски. І була на межі виліту, але постійно вдавалося втриматися на ногах. Ну, зараз пролетів у нас і Володимир Симаков. Повз телевізійну камеру Володимир Симаков, який тримається, нагадаю, у групі лідерів. Єдиний спортсмен, який сьогодні має у своєму активі 0 на даний момент після вогневого рубежу. До речі, сьогодні дуже пам'ятний і приємний день для українського біатлону. Сьогодні одразу 2 народження святкують люди, які зробили серйозний внесок в розвиток цього виду спорту. І я, користуючись нагодою, від імені тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч, і навіть більш ніж мільйон вболівальників України, принаймні про це свідчать рейтинги наших трансляцій, хочу щиро привітати Валентину Цербе, яка стала першою призеркою Олімпійських ігор в історії незалежної України, якраз у біатлоні. Вона вибрала бронзову нагороду, нагадаю, у Лілехамері 94-го року, з 2 нулями, фінішувавши третьою. Конкуренція тоді, пригадуєте самі, яка була серйозна, там буквально одна секунда була до першого місця, 1/10 секунди до другого місця, ну і падіння казахської спортсменки на останніх метрах дистанції, що й допомогло певною мірою Валентині Цербе здобути бронзову нагороду. Плюс сьогодні святкує свій день народження і Олександр Біланенко, який був стабільним учасником естафетних перегонів, який був призером чемпіонату світу якраз у нашій тій славетній четвірці, яка здобула бронзу не так давно на чемпіонаті світу. І дуже приємно, що зараз вимальовуються обриси нової команди, чоловічої команди, яка цілком можливо, що продемонструє свої хороші результати вже на Олімпійських іграх. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, щиро привітали Валентину Цербе і Олександра Біланенка. Зичимо їм плідної праці. У кожного зараз своя стажина. Нагадаю, що Олександр Біланенко працює у складі української команди. Ну і цілком можливо, що вже найближчим часом приєднається і до основної команди. Поки що Олександр Біланенко здебільшого працює із нашою молоддю на етапах Кубка IBU. А Мартен Фуркат тим часом в нашій гонці очолює пелотон, за спиною тримаючи Еріка Лесера. І неподалік йде, нагадаю, король біатлону Ули Бьордален. Ось така трійка найкращих у цій гонці. У нас втратив кілька позицій Володимир Симаков. На 13-му місці він був після вогневого рубежу. Зараз на 16-й позиції йде Володимир Симаков. Але при цьому, в принципі, за секундами не так вже й багато програв Володимир Симаков. А Дмитро Підручний і Сергій Семенов. Зараз дивимося, на яких позиціях. У Семенова 20-те місце. У Підручного 26-та позиція. Тобто на другому колі Дмитро Підручний трошки втратив. Але знову ж таки повторимося, що Дмитро Підручний після хвороби, яка вибила з тонуса фактично на 2 тижні, і буквально кілька днів тому провів перше тренування, почав нормально харчуватися Дмитро Підручний. Зрозуміло, що режим їжі дуже важливий для спортсменів, тому що потрібно постійно отримувати і підтримувати хороший такий спортивний харчовий раціон. І подібні болячки, подібні проблеми ніколи не минаються безслідно.
Але сподіваємося, що молодий організм Дмитра Підручного дозволить йому якомога швидше оклигати і відповідно показати вже себе у повній красі у Рупольдінгу. Нагадаю, що рік тому у Рупольдінгу було були всі особисті гонки у десятці закінчені Дмитром Підручним. А Мартан Фуркат зараз першим прийшов на другий вогневий рубіж. Поруч Ули Анар Бердалене і трохи далі Ерік Лесер. Дуже титулованою виглядає ця трійка найкращих спортсменів на даний момент цієї гонки. Чекаємо на результати цієї стрільби. Вітерець мінімальний. Зверніть увагу у Обергофі, на відміну від вчорашнього змагального дня, коли фактично в горизонтальному становищі стояли прапорці. Усі троє – Фуркат, Бердален і Шемп. Точно, Ерік Лесер також. І Володимир Симаков вже на вогневому рубежі. У Симакова один промах, у Семенова, на жаль, аж три. Дмитро Підручний останнім прийшов на вогневий рубіж. Зараз працюватиме Дмитро Підручний. Нагадаю, що в нього була 26-та позиція на підході до вогневого рубежу. Один промах у Дмитра Підручного. До речі, дуже швидко відстрілявся український біатлоніст. Ще немає у нас показника Володимира Симакова, який залишається на штрафному колі. Нагадаю, що поки що найкращі результати якраз у Володимира Симакова. До речі, за секундами Дмитро Підручний був найшвидшим в плані швидкострільності. У Підручного лише 27 секунд було використано. У Сергія Семенова 32 секунди, у Володимира Симакова 33. А Симаков закінчив на першому колі, на другому колі роботу 18-м. 53 секунди відставання – це вже при виході із біатлонного стадіону. І на штрафних колах зараз Сергій Семенов, Дмитро Підручний. З'явився результат Дмитра Підручного, у якого 23-ця позиція. Ну і, на жаль, серед аутсайдерів буде зараз Сергій Семенов, у якого вже 4 промахи після двох вогневих рубежів. Фуркат, Бердален і Шемп, плюс Лесер. Така четвірка лідерів. Максим Цветков поки що залишається єдиним із росіян, який у топ-6. Еміл Агласвансен, далі Жан-Гьйом Беатрікс і Матвій Єлісєєв вже на 8-й позиції. Матвій Єлісєєв. Домінік Ландертінгер, Сімон Детьо, Бенджамін Вегер неподалік. Це спортсмени, які так само, як і провідні біатлоністи з провідної групи, мають нулі у своєму активі. Сьогодні на даний момент 11 спортсменів йдуть з двома нулями у активі. Сергій Семенов 27-й. Одразу 9 позицій втратив Сергій Семенов після останнього вогневого рубежу, тому що, нагадаю, 3 промахи було у Сергія Семенова на другому вогневому рубежі. Ну і зрозуміло, що сумарно 4 промахи не дозволяють поки що претендувати на високе місце. Чекаємо зараз на результат нашого Володимира Симакова, якого, на жаль, наздогнав Моровець і Малишко, і Симаков зараз перебрався з 18-ї сходинки вже на 20-ту. Це звичне явище, Володимир Симаков, в принципі, не може показуватися хорошими швидкісними показниками. На Симакова ми насамперед розраховуємо в контексті нашої естафетної четвірки, якщо вдасться, звичайно, що відібратися Володимиру Симакову і пробитися до цієї четвірки на провідні старти. Мова йде про чемпіонат світу у Гохфільцені цього сезону. Ну, звичайно ж, розглядаємо олімпійський П'йончан. Але там конкуренція серйозна, тому що, в принципі, з трьома місцями все зрозуміло. Це Прима, Підручний і Семенова, якщо не буде ніякого форс-мажору. А хто стартуватиме на четвертому етапі? Найкращі шанси на даний момент виглядають у Віталія Кільчицького, тому що він є стабільним учасником основної команди, яка виступає на етапах Кубка світу. Але і Олександр Жирний, і Володимир Симаков, я думаю, мріють відійти і відібратися до основної команди, а потім вже пробитися і до основної четвірки. Ось якраз на дальньому плані ліворуч по кадру був Володимир Симаков. А Володимир Симаков, який, нагадаю, тримається на 20-й позиції. У нас серед лідерів особливих змін немає.
Шамп, Фуркат, Бердален, Свансон, Ласер і Цвітков. Щоправда, розірвалася зараз трошки ця група. Троє лідерів втекли секунди на 3-4 від своїх переслідувачів. Це якраз Шамп, Фуркат і Бердален. Ну і на відстані 4 секунд йдуть головні переслідувачі. Знаєш, до речі, Домініка Ландертін грає, який давно вже не демонстрував високих результатів. 2-0 зараз має у своєму активі. У Ланді були хороші шанси. І під час спринтерської гонки він йшов серед лідерів після першого вогневого рубежу. Але два промахи на сітці призвели до того, що Ланді відкотився далеко назад і підсумку не зміг поборотися ні за медалі, ні за квіткову церемонію. Ну і також не склалося, в принципі, і у гонці переслідування у Домініка Ландертінгера. У нас без особливих змін щодо українців. Володимир Симаков залишається у нас 20-м. На кожній контрольній позначці програє на порядка 5-10 секунд. 5 секунд програв на спусках і 10 секунд програв на першій ділянці кола, яка пов'язана із проходженням підйому. Тобто найбільше, як бачимо, Володимир Симаков насамперед на підйомах програє провідним спортсменам, якими зараз є Мартен Фуркат, Сімон Шемп і Ули Айнар Бердален. Вже наздогнали, як бачимо, знову ж таки її. Злили воєдино ось цю лідерську групу. Еміл Агласансен, Ерік Лесер, Максим Цвітков. А так виглядає поточна топ-6 учасників сьогоднішніх перегонів. Серед несподіваних аутсайдерів цієї гонки Юліан Ебергард. Нагадаю, золотий призер спринтерської гонки Юліан Ебергард, який 4 промахи має у своєму пасиві. А на останньому, до речі, місці Кентен Фіон Майє, про якого ми вже згадували. У нього антирекорд сьогоднішньої гонки на даний момент. У нього вже 5 промахів. 30-те місце у Фіона Майє, 29-те у Ебергарда. А Домінік Віндіш, який, нагадаю, 2 бронзові нагороди записав до свого активу. І особливо пам'ятною є його бронза якраз у гонці переслідування, де буквально на останніх метрах він виграв мить у свого суперника і зміг виграти для себе бронзову нагороду. Віндіш зараз 28-м йде. Він провалився на другому вогневому рубежі, у нього одразу 4 промахи було. Підходять лідери зараз до вогневого рубежу. До речі, проблема, дивлюся, і у лідера чоловічої російської команди, у Антона Шипульна, у якого 4 промахи сумарно. І він йде разом із нашим Сергієм Семеновим. 26-та позиція у Шипульна, 27-ма у Семенова, але при цьому відставання від лідерів вже колосальне. Хвилина і 40 секунд програє Шипулін та Семенов. Мартен Фуркат, перша стійка, чекає зараз на спортсменів на третьому вогневому рубежі. Бердален стріляє точно. Бердален зараз виходить на перше місце. У Мартена Фуркада 2 промахи. У Свенсона 1, у Шампа 1. Бектрікс і Цвітков вже мають по одному промаху у пасиві. Те саме стосується Матвія Єлісєєва. Вже по 2 у росіян. І Оле Анер Бердален перший у цьому сезоні може поборотися за золоту нагороду. Оле Анер Бердален, не старіючий, не в'янучий. Багаторазовий чемпіон світу, багаторазовий олімпійський чемпіон, справжній король біатлону. Оле Айнар Бердален зараз на першій позиції. Ерік Лесер друге місце посідає, Сімон Шемп йде третім. Свенсон і Бетрікс відповідно на четвертій і п'ятій позиції на даний момент. Володимир Симаков першим з українців зараз приходить на вогневий рубіж.
Симаков стріляє точно, але дуже довго вицілював Володимир Симаков, клав останній постріл. І підсумку велику кількість часу провів на вогневому рубежі Володимир Симаков. Але подивимося зараз на його результат вже при виході з біатлону стадіону. У Дмитра Підручного один промах, у Сергія Семенова нуль. Сергій Семенов перший вогневий рубіж на нуль відпрацював сьогодні. І зараз дивимося на результати. Володимир Симаков після третього вогневого рубежу йде 20-м. Сергій Семенов піднімається на 24-те місце. У Дмитра Підручного сьогодні три одинички в графі неточні постріли. І дочекаємося зараз його результату. На серед лідерів Бьордален виграє трохи менше однієї секунди у Еріка Лесера. Далі співвітчизник Лесера Шем. Але він на відстані штрафного кола, на відстані 24 секунд. Свенсен, Беатрікс, Бабіков. І ось Мартен Фуркат через три промахи відскочив аж... Через два промахи відскочив аж на сьому позицію. Швидко відпрацював Мартен Фуркат на стійці. 22 секунди лише використав, але при цьому, як бачимо, відстрілявся із двома промахами. І порівняйте з Володимиром Симаковим, який відпрацював за 52 секунди. Це дуже багато. 52 секунди – це надзвичайно багато. Ну, середній такий орієнтовний час стрільби – це 25 секунд. Тобто, попри те, що відстрілявся на нулі Володимир Симаков, але, ну, в принципі, міг відстрілятися швидше і піти на штрафне коло. Це було б те саме, щоб відпрацювати за 52 секунди. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А Мартен Фуркат кидається у бій. Мартен Фуркат починає з'їдати перевагу своїх супротивників. Вже 10 секунд відіграв Мартен Фуркат у порівнянні з показником, який був після вогневого рубежу. Він тоді 44 секунди програвав, зараз 35 секунд програє Мартен Фуркат Ули Айнар Бьордален, який йде на першій позиції. Ули Айнар Бьордален разом із Еріком Лесером очолює зараз пелотон. Поступився Ули Айнар Бьордален, отримавши енергетичний напій від свого тренера. Поступився зараз лідерством, але в одній групі йдуть спортсмени. Це, в принципі, звичне явище, коли змінюється лідер цієї групи, коли поберуть на себе роль своєрідного такого тягача групи. Біатлоністи, які відірвалися від суперників. І у нас, схоже, зійшов із гонки Кентен Фійон Майє, у якого був завал на вогневих рубежах. У Кентена Фійона Майє 7 кіл сумарно після трьох вогневих рубежів. І це на даний момент антирекорд. Фійон Майє сьогодні вже не фінішує. Позначка DNF з'явилася у поточному протоколі на протипризвища французького біатлоніста. До речі, напередодні зійшла з гонки Олена Підручна. Як вдалося з'ясувати все гаразд із Оленою Підручною. І сьогодні лідер української команди вийде на мас-старт жіночий. І ми будемо болівати і за Олену Підручну, і за Юлію Джиму. А дивимося на українців, на яких позиціях зараз розташовуються наші спортсмени. У Володимира Симакова 20-те місце. Цю позицію здебільшого і при цьому усієї гонки обіймає Володимир Симаков. На 23-й позиції Сергій Семенов і 28-е місце у Дмитра Підручного. Він випереджає лише Мікола Шлезингера, ну і плюс Кентена Фійона Майє, який вже зійшов із перегонів. Ерік Лесер! Ерік Лесер на ваших екранах. У Еріка Лесера небагато високих результатів загалом у кар'єрі, але при цьому є неодмінна характеристика цих високих результатів. Насамперед, Лесер вистрілює на провідних стартах. Чи то на чемпіонатах світу, чи то на Олімпійських іграх. Дуже непередбачуваний спортсмен, який інколи може завалити свою естафетну команду, вийшовши на один із етапів естафети. Але інколи він може просто витягнути партнерів по команді. Або ж самого себе, як барон Мюнхгаузен, завелося в особистій гонці. У Еріка Лесера є достатньо високих результатів. Сьогодні 3 нулі у його активі. До речі, на даний момент лише 3 спортсмени мають нулі. Це Ули Айнар Бьордален, який разом із Еріком Лесером очолює пелотон. Власне, сам Лесер, ну і плюс Домінік Ландертінгер, який
З трьома нулями, тим не менш, зараз навіть не потрапляє до шістки найкращих. На сьомій позиції йде Домінік Ландертінгер. Сергій Семенов був 24-м, зараз 23-те місце у Сергія Семенова. Одну позицію в порівнянні з вогневим рубежем вдалося відіграти Сергію Семенову. Дмитро Підручний залишається 28-м і Володимир Симаков 20-м. Що ж, кульмінація сьогоднішньої гонки. На даний момент питання стоїть у тому, хто із лідерів Лесер і Бердалун краще відстріляються. Але нагадаю, що вони знаходяться лише на відстані одного штрафного кола від Шампа, Свенсена, Беатрікса. І трохи далі там Фуркат, Ландертінгер і Бабіков. Тобто варіанти є навіть із представниками кінця чільної десятки. Обидва вже схибали, обидва дають шанс для переслідувачів зараз. А Бердален один промах має у своєму пасиві. Мартен Фуркат вже, зверніть увагу, вийшов на третю позицію. Мартен Фуркат відставав на 25 секунд перед підходом до вогневого рубежу. Якщо він не стріляється точно, то приблизно повинен один час вийти із Ули Анером Бердаленом. Ідеально стрілює Фуркат. Беатрікс також закриває всі мішені, і Симон Шамп, і зараз дивимося, вирулює Уленар Бердален, і вирулюють зараз спортсмени, які закрили усі мішені. Тут Ерік Лесер також закінчив роботу на штрафному колі, одразу 5 спортсменів у нас вестимуть боротьбу на останньому колі за медалі цієї гонки. В інтервалі 3 секунд знаходяться Бердален, Фуркат, Лесер, Беатрікс і Шамп. Охо-хо-хо-хо, що на нас чекає. Ну, ось це те, що я називаю справжньою біатлонною зарубою. Мартен Фуркат одразу кинується у атаку. Мартен Фуркат намагається відірватися на підйомі. Зверніть увагу, як злітає просто на гору Мартен Фуркат, але ловить цю атаку зараз Симон Шамп, не даючи можливості відірватися далеко, але зверніть увагу на густоту, на частоту дій Мартена Фуркада. Ну, далеко не завжди, до речі, частота дій означає хорошу швидкість. Якщо пригадаєте образи і стилістику проходження дистанції Дар'ї Домричева, такий вайлуватий нібито, затяжні відштовхування, але дуже потужні. У кожного свої козирі, хто за рахунок частоти, хто за рахунок потужності бере, але вже можна констатувати, що атака захлебнулася. Принаймні Симон Шамп не пустив далеко Мартена Фуркада. А там трохи відклеїлися спортсмени Жан-Гіом Беатрікс, Ерік Лесер і Уле Анар Бердален, які зараз кілька секунд програватимуть чільному тандему, але Симон Шамп на п'ятах у Мартена Фуркада за кілометр і 700 метрів, за 2 кілометри і 200 метрів, перепрошую, до закінчення цієї гонки. Ну ось атака Мартена Фуркада. Зазвичай атаки якраз проводять у підйомі, і намагався ось цей стартовий підйом на колі використати Мартен Фуркат для того, щоб відірватися. Іронічна посмішка, мовляв, ну добре. Перший раз мене зловили, але подивимося, що буде наступного разу. Та й те, з 4 суперників зловив лише один Симон Шемп, який втримався у фарватері Мартена Фуркада. На третій позиції зараз Жан-Гіом Беатрікс йде, який орієнтовно так порядка 5 секунд програє лідерському тандему. Відволікся я на лідерів. Кілька слів про українців. Нарешті у Дмитра Підручного чистий вогневий рубіж. І досить швидкий. Підручний за 23 секунди відпрацював на вогневому рубежі. І зараз Дмитро Підручний піднявся на 27-му позицію. Але Симаков і Семенов мали по одному промаху. 24-та позиція у Симакова, 25-та у Семенова, ну і нагадаю, 27-та у Дмитра Підручного. Кучно, але, на жаль, внизу поточного протоколу йдуть усі троє українців. Фуркат і Шамп виграють 4,2 секунди у Жана Гіома Беатрікса. Бердален вже порядка 9 секунд із Лесером програє. У них своя боротьба, їм не потрібно відпускати Беатрікса, тому що на кону бронзові нагороди сьогоднішньої гонки. В тандемі йде Симон Шемп, тримає під наглядом Мартена Фуркада, не пускаючи його у відрив. І при цьому контролює дистанцію до Жана Гіома Беатрікса, тримаючи його на безпечній відстані від себе. Ось дуже важливо тактику
яку оберуть спортсмени, чи вдасться її втілити в життя. Сімон Шамп поки що таку помірковану і обережну тактику обрав. Триматися у захисті, триматися за спиною у лідера. У нас у боротьбі за квіткову церемонію зараз Еміл Еглсвенсен бореться із Бенедіктом Долем. І трохи далі Антон Бабіков. Міхал Кричмар йде дев'ятим, і десятий Максим Цитков. Домінік Ландертінгер, який, до речі, мав сьогодні 3-0, провалився знову ж таки на останньому вогневому рубежі. У нього два промахи, і Домінік Ландертінгер випав із чільної десятки. І зараз на 12-й позиції Домінік Ландертінгер. І сьогодні жодного спортсмена, який би мав нуль у активі, на чотирьох вогневих рубежах немає. А про українців нагадаю, у Володимира Симакова у нас два промахи сьогодні, у Дмитра Підручного три. І у Сергія Семенова, на жаль, знову ж таки не склалося, так само, як і у гонці прослідування. Достатньо багато помилявся на вогневому рубежі Сергій Семенов. У нього сьогодні 5 промахів. 23-я позиція у Сергія Семенова, який не лише нас догнав, але й обігнав Володимира Симакова, який таким чином опинився вже на 25-му місці. Дмитро Підручний 27-й. Серед лідерів у нас без змін. Але до Беатрікса починає вже під'їжджати ближче Ерік Лесер. Попереду останній кілометр цієї гонки. Ну і видно, що зараз скинули швидкості усі спортсмени, намагаючись зекономити сили на останній, на фінішний ривок, на останній фінішне прискорення. Олеанар Бердалин далеко поки що перебуває. А боротьби за бронзові нагороди цієї гонки. А натомість йде в атаку зараз Ерік Лесер. На дальньому плані обганяє він Жана Гіома Беатрікса. Мартен Фуркат в невеличкий пагорб атакує Сімона Шампа, але Шамп не пускає. Сімон Шамп тримається за спиною Мартена Фурката, працюючи з цією самою частотою. І зверніть увагу, Ерік Лесер. Ерік Лесер відірвався вже від Беатрікса і починає підкочувати до групи лідерів. Лесер буквально 2-3 секунди зараз програє Сімону Шампу, і боротьба йтиме на останніх метрах не між двома спортсменами, а між трьома вже. Але тут також питання, скільки залишилося сил у Еріка Лесера після цього прискорення, після того, як вдалося йому це невеличкий пагорб зробити Жана Гіома Беатрікса і залишити далеко за своєю спиною. Що ж, вже чутно вболівальників, які починають бачити спортсменів на своєму горизонті. Сімон Шамп зараз виходить на фінішну смугу. Сімон Шамп виходить першим. Сімон Шамп зараз контролює насамперед не Мартена Фуркада, а свого співвітчизника. І Сімон Шамп виграє цю гонку. Ерік Лесер за друге місце бореться. І фотофініш лише з'ясує, хто. Ерік Лесер чи Мартен Фуркад стане срібним призером цієї гонки. Ідеальна тактика. Маестро, просто маестро Сімон Шамп. Таке враження, що усі комбінації, усю цю шахову партію прорахував в своїй голові на останнє коло Сімон Шемп. І увесь задум було ідеально втілено безпосередньо на останньому колі. Відсидівся за спиною Мартена Фуркада, спіймав кілька атак і в підсумку зумів фінішувати першим. Мінімальна перевага, здається, Еріка Лесера. Нагадаю, по черевику судять про те, хто спортсменів першим перетнув фінішну смугу. І здається, на буквально 5-10 сантиметрів, можливо, виграв Ерік Лесер у Мартена Фуркада. Ну і вже зараз у протоколі Сівідати саме Ерік Лесер значиться як срібний призер, а Мартен Фуркад невластиво собі багато програв. І в плані позицій, ну і в плані швидкості на останньому колі. Феноменальний останній відтинок від Еріка Лесера, який буквально на одному кілометрі зумів скоротити відставання у 5-6 секунд від групи лідерів, залишити далеко за спиною Жана Гіома Беатрікса, який у підсумку програв 13 секунд. Ну, але тут також потрібно враховувати, що Беатрікс вже кинув боротися, чудово розуміючи, що п'єдестал пошани від нього вже є далеким і неможливим для досягнення. Тому тут також з невеличким скидкою на це, потрібно розглядати швидкісний результат Жана Гіома Беатрікса на останньому кілометрі.
Але в будь-якому випадку, знову ж таки, хотілося відзначити якраз німецьких біатлоністів, які сьогодні провели ідеальне останнє коло. І Симон Шамп у контексті своєї боротьби за золоті нагороди, ну і Ерік Лесер, який виграв не лише бронзу, як тоді здавалося, максимум надій, але й боровся за срібну нагороду і поборовся результативно. А перший з українців Сергій Семенов щойно фінішував, 23-й. Далі у нас Володимир Симаков, 25-й. І чекаємо у нас на фініші Дмитра Підручного, який сьогодні був не таким швидким, як зазвичай, але, в принципі, можна було це спрогнозувати, враховуючи те, що, нагадаю, Дмитро Підручний лише відновлює свою змагальну практику. І я вже, як сказав на початку цього сезону, є таке перечуття, що у цьому сезоні Дмитро Підручний нарешті дістанеться п'єдесталу пошани. Дуже хотілося, щоб це припущення і ці сподівання справдилися вже у цьому сезоні. І дай Боже, щоб на чемпіонаті світу. Зрозуміло, що хвороба зараз змусить зробити певні зміни в плані підготовки, в плані підведення спортсмена в оптимальному тонусі до чемпіонату світу. Ну і подивимося, як вдасться з цим справитися і самому Дмитру Підручному, і тренерам нашої команди. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, підбиваємо підсумки сьогоднішньої гонки. Нагадаю, що виграв Симон Шамп, Ерік Лесер став другим, і Мартан Фуркат посів третє місце. У квітковій церемонії сьогодні Жан-Гіом Беатрікс, Оле Анер Бердален і Бенедікт Доль. Сергій Семенов у нас фінішував 23-м. Володимир Симаков 25-м і Дмитро Підручний, відповідно, 27-м. Кілька слів про швидкість на колах. У нас ще є час в ефірі, для того, щоб поговорити про це. На першому колі, яке, в принципі, не є надто інформативним, першим став Антон Шипулін. І набагато інформативнішими вже є наступні кола. На другому колі Міхал Кричмар показав найкращий результат у Сергія Семенова, який був найшвидшим з українців, 16-те місце і відставання у 10 секунд. Володимир Симаков був 28-м, 24 секунди відставання, а Дмитро Підручний був останнім, програвши на другому колі 34 секунди. Третє коло, Жан-Гіом Беатрікс показав найкращий час. Сергій Семенов, до речі, до десятки найсильніших піднявся за цим показником. Він програв ці самі 10 секунд, але вже був 9-тим. Симаков 25-й, Підручний 26-й, відставання 23 і 24 секунди відповідно. На четвертому, передостанньому колі Мартен Фуркат був найшвидшим. Сергій Семенов опустився на 17-те місце і програв вже 25 секунд найкращому показнику на цьому колі. Володимир Симаков 21-й, 28 секунд відставання, і Дмитро Підручний передостанній, у нього 45 секунд відставання, тобто, як бачимо, все ж таки функціональний тонус не той, який би хотілося бачити у Дмитра Підручного, але на це є, на жаль, об'єктивні причини. Ну і на останньому колі найшвидшим був Симон Шамп, який заслужено виграв для себе у цій шаховій партії з Мартеном Фуркадом золото сьогоднішньої гонки. Симон Шамп, до речі, вперше у цьому сезоні піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани Симон Шемп. Король Ангольц Антерселя – це його улюблений етап. Нагадаю, що через два тижні у нас відбудеться етап якраз в Італії, де Симон Шемп розраховує показати свої найкращі результати. А на останньому колі він був найшвидшим. Ондрій Мураєць показав другий результат разом із Бенедіктом Долем. Ерік Лесер, до речі, був четвертим, програвши Симону Шемпу лише 1.5 секунди. Сергій Семенов у нас був 19-м на останньому колі, 22 секунди програшу лідерському показникові. Володимир Симаков і Дмитро Підручний, відповідно, 23-й і 27-й. Загальний швидкісний час у Фуркада найкращий сьогоднішній гонці, у Семенова 19-й. Він хвилину і 3 секунди програв, Симаков 25-й, Дмитро Підручний 28-й, 2 хвилини і 20 секунд, на жаль, програв Дмитро Підручний. Ну що ж, закінчимо нашу сьогоднішню першу трансляцію. Нагадаю, що далі у нас буде ще мас-старт у жінок. Початок цієї гонки о 15:40, тоді і зустрінемося. Дякую вам за увагу, для вас працював Андрій Склярчук. На все добре, до побачення.